ми знаємо, що в нас є комунальне підприємство «Центр захисту тварин». На превеликий жаль, вони не виконують цю роботу у тому обсязі, у якому могли б. І певно, люди просто вже зачекалися. І розуміючи це, розуміючи, що є велика кількість волонтерів, які знають територіально, де є тварини ще не стерилізовані, ми звернули увагу миколаївського голови, що треба просто запросити ту команду, яка дійсно вже мала гарний досвід, гарний результат і дуже круто спрацювала минулого разу. Тому вирішили ще раз спробувати їх запросити. Це було диво, тому що насправді вони вже мали цього року не їхати до Миколаєва, в них вже було розплановано, але так сталося, що інше місто відмовилось. І в останній момент Миколаїв отримав цю змогу і міський голова підтримав цю ініціативу, і ми зараз пропрацювали вже 2 тижні з командою 4 лап.